У парку імені Тараса Шевченка робота кипить. Спочатку набережну Тернопільського озера підсилять каменем. Пізніше будівельники демонтують огорожу, відремонтують парапет і приступлять до мощення бруківки. На даний час у нас люди працюють, це 6 чоловік працює по демонтажу огорожі. І, як ви бачите, це стоїть техніка спеціальна, яка займається підсиленням, засипкою каменя з боку озера від підмивання ґрунту. Будуть люди сюди додатися, буде зніматися асфальт, буде робитися основа під бруківку і, відповідно, все буде йти по графіку. Дані роботи ми думаємо закінчити за місяць-півтора. Окрім ремонту набережної, парк імені Тараса Шевченка цьогоріч оновлять. Вже незадовго центральний парк міста озвучать. Для гарного настрою людей, які відпочиватимуть, буде звучати музика. До 1 червня планують завершити ремонт дитячого майданчику. На місці старий гойдолок і гірки ракети встановлять нові. Вже незадовго планують завершити і ремонт фонтану «Каскад». Водограй укріплять, замінять внутрішні мережі та встановлять нову підсвітку. Зовнішній вигляд каскаду обіцяють у міськраді змінювати не буде. Згодом розпочнуться роботи по укріпленню підпірних стінок, які знаходяться в парку Шевченка, ремонтні роботи по сходах, які знаходяться за хрестом, біля якого традиційно робиться освячення води. І також планується до святкування річниці Хрещення Русі зробити реконструкцію, оновлення місця, де проводяться всі роботи з освячення води, де відбуваються святкові заходи. Він буде мати новий оновлений вигляд, які вже в липні тернополяни зможуть побачити. Усі роботи у парку імені Тараса Шевченка завершити планують до святкування Дня міста 28 серпня.